87 людей загинуло, 3,5 сотні ще шукають. У Гватемалі зійшов сель. За словами рятувальників, зниклих безвісти насправді може бути понад 600. В офіційному списку тільки люди прописані в тутешніх будинках. Лихо сталося в столичному передмісті. Під землею опинилося 125 будівель, майже 2000 людей, серед яких рятувальники, військові та волонтери. Вони намагаються дістатися до заживо похованих. Представники влади проінформували, що деякі будинки на 15-метровій глибині. Зараз ми можемо підтвердити, що тут чутно звуки з-під землі. Також ми перевіряємо, чи є звуки в інших місцях, бо це означатиме, що там хтось іще живий. Звуки повторюються. Це люди, завалені камінням, дають нам про себе знати.